Аудит фінансової діяльності Приватбанку планувався ще торік. Дату старту декілька разів переносили. В економічних колах панувала і така думка: навіщо платити мільйони гривень приватним детективам, якщо у держави є всі важелі для повноцінного розслідування? Зрештою, найнята національним банком компанія приступила до роботи тоді, коли почали з'являтися непоодинокі заяви на кшталт того, що приват взагалі не потребував націоналізації. Спершу таку думку озвучив засновник фінустанови Вадим Пушкарьов, зауважуючи, ситуація була складною, проте не критичною. Згодом екс керівник НБУ і колишній глава наглядової ради привату Володимир Стельмах констатував, представники регулятора, які працювали в банку, не озвучували жодних претензій до його роботи, а націоналізація абсолютно була зайвою. Схожі спіччі перед новим роком пролунали із вуст західних аналітиків, та ось нарешті і контраргументи у висновках аудиторів. Розслідування, проведене компанією крол, встановило, що Приватбанк був об'єктом шахрайських дій, котрі були добре організовані і скоординовані. А масштаби зловживань дуже великі. І це все відбувалося упродовж 10 років, що призвело до того, що банку було завдано збитків в обсязі 5,5 мільярдів доларів. Всередині Приватбанку діяла тіньова структура. По суті, теж банк, який займався відмиванням коштів, констатують в НБУ. Сотні співробітників були задіяні у цьому процесі, Із самої фінустанови раз по раз виводилися кошти вкладників. Існують чіткі докази того, що кредити, які надавалися компаніям, пов'язаним з колишніми акціонерами, використовувались для придбання активів. Та фінансування бізнесу в межах України та за кордоном на користь колишніх бенефіціарів та груп афільйованих з ними осіб. Матеріали аудиту НБУ передав до Генеральної прокуратури, і, начебто, вже отримав запевнення від силовиків, що ці документи стануть основою для кримінального провадження. Відреагував і колишній власник привату. Ігор Коломойський був небагатослівним, назвавши усю інформацію, оприлюднену Нацбанком, маячнею і белетристикою, які не варто коментувати.